Вітаю всіх, це програма «Реформа». Сьогодні ми говоримо про українські дороги. Щороку на них з бюджету виділяються мільярди гривень, а результат кожен бачить сам. Рік тому ми мали нагоду з профільним міністерством перевірити, в якому стані знаходяться дороги, і сміливо показуємо цей сюжет і зараз. Министром было принято решение о создании рабочей группы про проведение мониторингу качества выполнения поточного ремонта. На сегодняшний день маршрут будет проходить через Киевскую, Черкасскую, Кировоградскую, Днепропетровскую и Харьковскую область. Вот это неправильно вообще. Это презиранули и должны были заделать. Это халепа, блин. Да, это вот по-скотски называется. Вот тут у меня даже комментариев нету. Здравствуйте. Мы с Министерством инфраструктуры по заданию министра проводим мониторинг дорог. А вы можете нам прокомментировать, это связано с покосом травы, вы с дорожнего господина? Да. Собол Автодора Черкасского? Да, Черкасского. А подскажите, будь ласка, вот мы проезжаем, проводятся фрезерованные ямы, и они не заделаны. Сейчас подходы асфальт, мы значит, подготовляем, сейчас идет битум и асфальт. И мы как цилиатр обосрался и стоим. Все заїжджається, це фреза. Вирізайте, як ви бачили. Ну, продемонструвати зараз можна. Можна хоча б на ці ями, якщо ви. Ну давайте на ці все. Поставте. Вся технологія. Обмазуються краї, ґрунтується і тоді кладеться. І як надовго вистачає такої латки? Ну, воно вважається временний ямковий. Це для покриття, давати, щоб проїзди були. Ви подивіться, до чого техніка. А це цей трактор найновіший у нашому дедові. Який? Оце він 2007 року. Резини нема. Це не резина, це яку це водітелей немає. Трактористи, ну ще так є. Оце 5 чоловік на участку. А начальник участка бере гладілку і гладить. Це теж хіба це воно. І весь час із нами. І за водітеля, і за гладіль, ну, за дорожника, за все. То раніше було пристойно, якщо є що з кого вибрати, правильно? Прийшли, спитали зразу, що робити, те. Зарплата, що саме перша зарплата. Та, розвернувся і пішов. Яка зарплата? Ну, була тоді мінімальна, 1200 чистими получалось, 1100, ну, смотря. Ну, це трохи пішла робота, то так, 2000. Ми отримали в березні, в початку квітня місяця, отримали ще тільки за грудень місяць зарплату. Отримали. За грудень місяць, ви собі уявіть. Ну а потім, звісно, на протязі місяця вже наче вроді трошки віддали. Там за січень місяць, за лютий місяць, за березень. Ну за квітень обрати вже таке заборгованість. Фактично за зиму ніхто нічого не робив. Аж оце пішло фінансовано, то це почали давати асфальт. Хорошого дня. Ну спасибо. Така ситуація. Як думаєте, як її можна вирішити? Ну це комплекс вопросов. Это люди, это техника,
это финансирование, это современные технологии. Тогда будет порядок. Це 80 перелік. Я якраз осінню прийшов з армії, закінчував цей участок. Ви працюєте 28 років працюю, я закінчив інститут. Дорожній факультет. Це 28 років працюю на дорозі. Все життя на дорозі. Ну і як ви смотрите, як в галузі? Є якісь, ну, здвиги? Зараз? Да. Ну, здвиги в тому плані, що трошки фінансування поновилося. Це дуже приємно. Але що погано? Техніка зношена. Техніка все радянських часів техніка. Кришка відкривається. Ага. На асфальтобетонному заводі шланом заливається бітум. Заливається бітум. А потім дровами топимо. Топимо дровами. Це якраз дрова. Ще б дали нам нову техніку, щоб хоча б допомогли. Запчастями допомогли. Ото все в тому розповідає. Ми вам бажаємо успіхів. Вам теж бажаю. Хорошого дня вам. Спасибо. Називається фігурне вождіння. Фігурне вождіння. Вот она. Да я вот, блядь. Кривой Рог Днепропетровск. Просто сказочно. Песня. Двухрядка. Ё-ё-ё-ё. Двухрядка. Не, ну вот тут не сделать, слушай. Я что-то начинаю волновать. По-моему, не надо это писать. Ну, состояние дорог вызывает очень горестное, ну, трудно даже сказать, какое состояние души моё. 3 года назад я проезжал практически таким же маршрутом, и дороги были, особенно в Днепропетровской области, были в намного лучшем состоянии. Министру будет составлен подробный отчет с фотофиксацией, и необходимо будет принимать какие-то определенные управленческие решения. Рік тому, коментуючи результати цієї інспекції, міністр інфраструктури Володимир Омелян покладав відповідальність на тодішнє керівництво «Укравтодору». Зараз маємо вже нового очільника, це Славомір Новак, але ми не полінувалися і знову пішли до міністра. Запитати, чи справдилися сподівання, що змінилося за цей рік і як пан міністр оцінює ситуацію з дорогами загалом. Що ми зробили, за що не соромно? Це призначення якісного керівника. Ви собі не можете уявити, які були пропозиції, які кандидатури висовувалися на цю посаду. Ми маємо повністю план дій до вступу з 1 січня 2018 року дорожнього фонду і запровадження децентралізації «Укравтодору». Ми дійсно почали більше ремонтувати дороги, навіть порівняно з минулим роком. Сподіваюся, що цього року ми зробимо 2-2,5 тисячі доріг. На жаль, обіцянками ці дороги не будуються, ці дороги будуються за гроші. Поки що обіцянок більше, ніж грошей, але навіть в цих рамках ми йдемо вперед. Ми цього року започаткували ремонт нової траси. Це траса, яка поєднає південь України з заходом України для того, щоб мати новий європейський транспортний коридор. Я сподіваюся, що ми перейдемо до повноцінного європейського автобану, його планування і будівництва наступні роки. Ми маємо чітке розуміння бетонних доріг і, можливо, перша дорога бетонна буде споруджена, почнеться будуватися наступному році спільно з китайськими підрядниками. Анонсовано 200 кілометрів, які поєднають Одесу, Миколаїв і Херсон. Тому зроблено, я вважаю, достатньо
багато, виходячи з того бюджету, який мали. Серед іншого, бачимо сподівання міністра на дорожній фонд, який має запрацювати з 1 січня 2018 року. Варто нагадати, що це вже не перша спроба його запуску і не перша дата, коли він мав би з'явитися. Тим не менше, давайте коротко розберемо, що таке і для чого потрібен дорожній фонд. В Україні 170 тисяч кілометрів доріг державного та місцевого значення. З них близько 150 тисяч у безнадійному стані. Збільшити фінансування будівництва, ремонту та утримання доріг планується за рахунок створення Державного дорожнього фонду. Сюди збиратимуть кошти від акцизного податку на нафтопродукти та транспортні засоби, ввізне мито, плату за проїзд великогабаритного транспорту, внески автострахування. Всі ці надходження можна буде витрачати лише на дороги. Гроші на ремонти в областях розподілятимуть не в ручному режимі, а пропорційно до протяжності усіх доріг регіону. А які з них ремонтувати в першу чергу, вирішуватиме вже місцева влада. Рішення щодо доріг державного значення приймає Кабінет міністрів. рік має бути останнім, коли за кожен кілометр збудованої чи відремонтованої дороги доводиться боротися. Чи готовий «Укравтодор» до нових правил гри? Як збудувати і зберегти в Україні якісні дороги? Та чому потрібно піднімати штрафи, як для підрядників, так і для водіїв, які вбивають шляхи перегруженими вантажівками? Говоримо із радником голови «Укравтодору» Олександром Кавою та експертом РПР Михайлом Серебряковим. Отож, ми продовжуємо зараз тему дорожнього фонду. Наскільки можна розраховувати, що таки запрацює він з 1 січня наступного року? І чи допоможе в якійсь осяжній перспективі покращити якість наших доріг? Ну, надіжда на те, що фонд заробить доволі велика, якщо наші парламентарі... Тобто це все-таки надія, а не впевненість поки що? Ну, в принципі, якщо законодавство не буде змінено, то есть, а в принципі парламентарі наші можуть зробити все, що угодно, ми вже розуміємо, то з 1 января 2018 года должен заработать уже специализированный дорожный фонд, вот, который позволит увеличить объемы финансирования, ремонта и содержания автомобильных дорог Украины. Ну і коли можна буде говорити про якийсь результат? Коли можна буде використовувати ці кошти, бути впевнені в тому, що вони там постійно будуть, а не так, як зараз? Використовувати можна буде вже, відповідно, з января. 2 січня. Совершенно верно. Там на содержання дорог і ремонтний сезон почнеться вже по новим правилам, відповідно, в апрелі-маї, залежно від погодних условий. От більше того, з 1 января 2018 року пройде також децентралізація управління дорожною отраслю. Дороги местного значения, это суммарно порядка 120 тысяч километров из 170 тысяч километров общей сети, перейдут на уровень ответственности областных государственных администраций. Также они получат и деньги для того, чтобы финансировать ремонт и содержание этих дорог. А за Государственным агентством автомобильных дорог Украины, Укравтодором, останется порядка 50 тысяч километров автомобильных дорог. Это все международные... Запитывают, коли ж в Украине будут хороші дороги, то треба вже відповідати з 2018 року. Ну, всі дороги хорошими не будуть, але ситуація буде улучшатися, звісно. Чи погоджуєтесь? Я розділяю особисто так представник уряду громадської ініціативи «Разом проти корупції» тільки от частину оптимізму щодо того, як у нас буде зі станом доріг. Справа в тому, що дорожній фонд треба от розуміти його грошовий вимір. Тобто мова йде про 50 мільярдів гривень, з яких, наскільки я пам'ятаю, на дороги державного значення буде витрачено у 2018 році максимум половина, можу помилятися. Але навіть якщо мова йде про всі 150 мільярдів гривень, от про що може йти мова? А у нас вартість капітального ремонту є, ну, доволі високою, під 50 до 100 мільйонів гривень. В інших країнах, ну, як правило, менше. Але навіть якщо забути про корупційну складову, ми говоримо про те, що у цьому і минулих роках більше тисячі кілометрів доріг за рік не ремонтувалося, от, при всіх інших рівнях. Якщо говорити про дорожній фонд, ну, цей показник, вочевидь, збільшиться, але от 50 кілометрів, тисяч кілометрів доріг державного значення, от наскільки вистачить цих грошей? Вочевидь, на це підуть, ну, піде не один рік, десятки років. За цей час вже відремонтовані дороги, знову ж таки, при всіх інших рівнях, ну, встигнуть зіпсуватися, пошкодитися,
і їх доведеться ремонтувати знову. Тобто, на жаль, оцих 50 мільйонів гривень, на наш погляд, недостатньо для того, щоб розірвати це порочне замкнене коло. Ну, ремонт дорог, он во всех странах, это постоянный процесс, поскольку, когда завершается срок эксплуатации дороги, ее нужно ремонтировать. Але от якось так виходить, що в інших країнах проходить цей термін експлуатації, а в нас чи не щороку ремонтують ті самі дороги? Нет, ви ошибаєтесь, у нас 97% автомобільних дорог експлуатуються з просроченими ремонтами. І проблема здесь не в Укравтодорі, а в тому, що правительство України дуже мало грошей выделяла на автомобильные дороги за весь этот период. Например, если нам нравятся дороги в Польше, я думаю, что многие наши соотечественники ездили по польским дорогам, так объем финансирования кардинально отличается от того, что есть в Украине. Например, бюджет компании, государственного агентства, которое отвечает за дороги госзначения в Польше, это генеральная дирекция и автострад, она отвечает всего лишь за 19 тысяч километров. И ее годовой бюджет порядка 22 миллиардов злотых. То есть это порядка 132 миллиардов гривен. У нас Укравтодор отвечает за 170 тысяч километров, то есть в 9 раз большую протяженность сети. И при этом в этом году на дороге будет выделено суммарно порядка 20 миллиардов всего лишь. Так, відрізняється фінансування, але чи відрізняється експлуатація доріг в нас і за кордоном. Коли йдеться, що якщо є обмеження там вагове, значить туди не проїде там вантажівка важча, яка може пошкоджувати це покриття. Якщо є перші тріщини, їх зразу ремонтують, і це не призводить потім до величезних ям. Що стосується рейсового контролю, це відповідальність Укртрансінспекції, тобто до цього Укравтодор як державне агентство автомобільних дорог не має ніякого відношення, хоча Укравтодор був би заінтересований в жесточайшому контролі за нарушенням весовості норм, поскольку те недобросовестные перевозчики, которые нарушают весовые нормы, они же не просто получают дополнительную прибыль, они уничтожают автомобильные дороги и для себя, и для других добросовестных граждан. Особо а цинично, что когда... в этом направлении, чтобы врегулировать это вопрос, кроме того, что вот мы можем встретиться, поговорить? Этими вопросами занимается Министерство инфраструктуры, они готовят изменения в законодательство в вопросе повышения ответственности, а также с мировым банком работают над проектом приобретения новых весовых комплексов. Нужно понимать, что решение этих проблем – это тоже деньги, которые в государственном бюджете Украины сейчас недостаточно. То есть нужно понимать, что наш бюджет имеет очень ограниченные способности. Это все равно, что вы хотите купить Mercedes S-класса, а у вас есть всего лишь 20 тысяч гривен. Вот как вам решить дилемму? Так і в нас з дорогами виходить. Ну, якщо ми вже зачепили ваговий контроль, то проблема, знову ж таки, комплексна і потребує комплексного рішення. Ну, перш за все, у нас є, умовно кажучи, певна обмежена кількість доріг. Якщо вагових, ну, електронних вагів буде недостатньо, їх можна буде обійти, тому сенс у них тоді просто пропадає. Друге, якщо є дуже багато перевізників, які буквально не зацікавлені у тому, щоб користуватися цими вагами, і навіть якщо їх буде достатньо, вони будуть всіляко їм протидіяти, що вони роблять, в тому числі і силовим шляхом, тому що так чи інакше дороги державного значення, а точніше загального користування, вони керують 15% ВВП, в тому числі за рахунок вантажу перевезень. Протидія буде. Вочевидь, ну, на перший період такі ваги мають охоронятися. Третє, якщо навіть вони охороняються, їм перешкоджати не можна, що роблять з водіями, там накладаються штрафи. Штрафи порівняно з сумою потенційного прибутку за рахунок перегрузу, вони мізерні. Тобто, очевидно, треба переглядати кодекс про адмінправопорушення і збільшувати ці штрафи таким чином, що за умови порушення це дуже серйозно вдарить по копійці, ну, по кишені того підприємця, який таке допускає. Плюс до всього є перевізники, є навіть водії, які от допускають такі речі. Вони, вочевидь, в курсі таких правил, і ну, треба переглядати, от, наприклад, чи мають вони право і далі займатися таким перевезенням, переглядати ліцензійні умови, і, можливо, переглядати питання, чи мають вони бути володільцями водійських посвідчень відповідної категорії. Ну, навіщо? Ми так акцентувалися зараз саме на ваговому контролі, але там була інша частина питання про якість ремонту і про вчасність цього ремонту. Тут питання навіть в тому, мабуть, хто це має
виконувати, бо ще навіть рік тому ми говорили з міністром, і тоді він бачив, що Автодор, Укравтодор має бути лише замовником цих послуг, а далі на відкритих торгах через Прозоро мають знаходитися виконавці. Тепер виходить так, що все одно виконавці ті ж самі обласні автодори на конкурсах 1-1,5 учасників, виходить, ті самі люди це роблять, чому немає конкуренції? Нет, ситуація отличается кардинально от того, о чем вы говорите. Просто многие наши соотечественники, они просто путают государственное агентство автомобильных дорог Украины и государственную акционерную компанию «Автомобильные дороги Украины». Укравтодор – это государственное агентство автомобильных дорог, это государственный орган, центральный орган исполнительной власти. В регионах у него есть службы, службы автомобильных дорог в области. Эти службы, они выполняют исключительно роли заказчиков работ. А Укравтодор – распределителя приоритетов по ремонтам по областям. Что касается ДАК «Автомобильные дороги Украины», это отдельный хозяйствующий субъект, хотя и в сфере управления Укравтодора, но согласно украинского законодательства, Укравтодор не имеет права вмешиваться в хозяйственную деятельность ДАКа. Если мы посмотрим на разрез работ, то капитальные ремонты, реконструкции и среднетекущие ремонты у нас выполняют исключительно частные компании, которые никакого отношения к ДАК «Автомобильные дороги Украины» не имеют. Какой конкурс на этих торгах? Зависит от дороги, от области, поскольку не каждая компания имеет достаточную логистику, чтобы проводить ремонтные работы по всем регионам. Вы не можете асфальт везти на 500 километров. Если ваша компания работает в каком-то регионе, ну, вы покрываете там радиус 130-150 километров. Как с финансованием этих виконавців, этих робіт? Чи немає перед ними заборгованостей? Бо теж ми перед ефіром говорили, що багато компаній відмовляються це робити, не хочуть це робити саме через те, що держава не в повному обсязі це фінансує і має борги перед ними, і компанії банкрутують. Що стосується тих тендерів, які проводились в прошлом году, в этом году по середньотекущому ремонту, по капітальному ремонту, то задовженості нет. Более того, після того, як в Укравтодор прийшов Славомир Новак, Укравтодор почав і погашати долги предыдущих періодів, які накапливались там з 2010 по 2014 год. І, в принципі, в следующем году вопрос даже исторических долгов, которые были накоплены, будет уже закрыт. Вот. Но я продолжу, что касается содержания дорог. То есть с содержанием дорог очень часто занимаются действительно облавтодоры. Облавтодоры – это не подразделение Укравтодора. Просто из-за схожести названий люди часто путают. Облавтодоры – это подразделение ДАК «Автомобильные дороги Украины», хозяйствующего субъекта, который занимается содержанием дорог, выигрывая конкурсы через систему Прозора. И не только для Укравтодора, но и для коммунальных предприятий, для органов местного самоуправления. И облавтодоры, они давно не являются монополистами на рынке содержания дорог. Например, в Киевской области 75% объемов по содержанию дорог выполняются уже частными компаниями. В других областях там процент может отличаться, но монополизации даже на рынке содержания уже нет. Вы задоволены яркостью этих ремонтов, которые используются? Нет, геокачеством не всегда довольны, то есть есть проблемы, для этого есть специальное предприятие Доркачество, вот, которое потом привлекает к ответственности недобросовестных исполнителей. Но если мы говорим о ямочном ремонте, то это вынужденная мера, и, конечно, там гарантий по ямочному ремонту никто дать не может. Это все равно, что у вас старое прохудившееся пальто, которое рвется, у вас нет денег купить новое пальто, вы вынуждены его латать. Но проще его выбросить и купить новое пальто. Залатати теж можна по-різному. Ну, залатати, если у вас уже основание дороги... Знаете, в соцмережах дуже часто навіть стають вірусними оці ролики, де іноземні компанії, іноземна техніка теж проводять ямковий ремонт, і це виглядає ідеально. Нет, опять же, ідеально виглядить і надежно, так як говорять в Одесі, дві великі різниці. А вірусну рекламу можна зробити з чого угодно. Маємо буквально ще кілька хвилин, і я так на завершення, мабуть, вас, Олександре, запитаю про те, чого нам очікувати до кінця
кінця року, що з фінансуванням на цей рік, чи є, знаю, уряд обіцяв так, що додаткові 15 мільярдів на дороги, чи встигнете їх отримати, і чи встигнете використати, і що нас чекає, можливо, з якимись цифрами нам подивитися. Тукравтодор дополнительные 15 мільярдів вже не ожидает, поскольку правительство эти 15 мільярдів вже не обещает. Когда на прошлой неделе вносились изменения в государственный бюджет Украины, то действительно были выделены дополнительные средства, в частности, три целевых программы. Первая – это 800 миллионов гривен на дорогу Go Highway, то есть это новый проект, который должен соединить Одессу с портами Польши, Гданьск и Гдыня, то есть проходя через Умань, Винницу, Хмельницкий, Тернополь и Львов и выходя на польскую границу. В рамках этого финансирования планируется завершить ремонт автомобильной дороги Львов-Тернополь, то есть как минимум два областных центра получат между собой отличную дорогу, и время в пути сократится в два раза. Когда можно очаковать? Это уже в октябре-ноябре месяце уже завершится ремонт этой дороги. Также две целевые программы для автомобильных дорог Луганской и Донецкой областей. В частности, в рамках этой программы планируется отремонтировать дорогу М3 на участке от Купянска до Славянска и Краматорска. Это очень важная дорога, поскольку соединяет северную часть Донецкой области, это города, где проживает там почти 700 тысяч человек, с остальной частью Украины. Это очень важная дорога. И вторая программа – это деньги для севера Луганской области, для севера Донецка, Лисичанска, чтобы их сообщить также нормальной дорогой с Харьковом и другими регионами Украины. Кроме этого, на ремонт уже остальной сети дополнительно выделен 1 млрд гривен. Це як, якщо уточнення останнє, це якщо підсумовувати за рік, скільки ви отримали? Сейчас, исходя из тех денег, которые есть, это порядка 15 миллиардов. Но что касается таможенных денег, эти цифры постоянно меняются и могут еще увеличиваться. Поскольку наша экономика показывает сейчас позитивный тренд в вопросе экспорта, то, соответственно, таможенные деньги области получают на протяжении года. И точные цифры мы будем знать уже в декабре, когда, в принципе, можно будет подвести итоги работы таможен во всех областях. Но те деньги, которые будут получены уже после окончания сезона ремонта, работ уже будут осваиваться в следующем году. То есть это те деньги, которые будут переходить на следующий год для местных бюджетов. Я б єдине, що додав, щодо географічної проблеми розподілу коштів на ремонт та експлуатацію доріг. От з того, що я чув, там майже не фігурують Південній області. І в цьому я бачаю дуже велику проблему. Ну, на секунду, виведемо за дужки схід України, там домінуватиме, має, напевно, не економічна, а соціальна складова, тому що у нас там війна відбувається. І плюс до всього, вочевидь, на сході є додатковий фактор псування дорожнього покриття, власне, бойові дії. А от стосовно південних областей, я б, напевно, радив і наполягав би на тому, щоб саме туди концентрувалися видатки. Чому? Тому що там так чи інакше портові дороги, точніше, є порти. Там перевозяться вантажі, там є найбільше навантаження на дорожнє покриття, тобто концентрація форм там є домінуюча. Плюс до всього, вантажоперевізник, особливо іноземний, вочевидь враховує цей фактор якість дорожнього покриття, щоб вибрати цей порт, цю країну і цю відповідну область. І плюс до всього, якість дорожнього покриття так чи інакше напряму впливає на цінову політику. Ми потім є споживачами цих товарних груп. Ну, что касается дорог юга, то на самом деле в этом году эти дороги финансируются. И что касается Одессы-Рени, например, довольно активно работы проводятся. И в следующем году наконец-то завершится ремонт этой дороги, очень важной для южной части Одесской области, для Южной Бессарабии, где проживает 650 тысяч наших соотечественников. Что касается Николаевской области, в этом году на ремонт дорог области выделено порядка 200 миллионов гривен. Но качественный ремонт там нужно сопрягать с жесточайшим весовым контролем, поскольку как раз в портах и Большой Одессы, и Николаева фиксировались фуры с весом 120, 110, 130 тонн, при том, что максимальный разрешенный вес для грузовиков у нас 40 тонн. Там для те, которые перевозят контейнеры, может быть 44 тонны. Нарушения колоссальные. И, конечно, никакая дорога таких нагрузок выдержать не может. По сути, недобросовестные игроки в первую очередь зернового рынка Украины, они уничтожили подходы к портам.
А зараз давайте просто уявімо, що якогось прекрасного дня на українські дороги взяли і з'явилися гроші. Дуже багато грошей, стільки, скільки завжди не вистачало, або стільки, скільки треба, і навіть більше. Як ви думаєте, чи стали б тоді ідеальними наші шляхи? Фахівці кажуть, що все одно ні. А чому можна дізнатися в гостей нашої наступної студії? Це представники міжнародної структури, яка моніторить, наскільки прозоро витрачаються гроші і наскільки ефективно за ці гроші виконуються роботи в будівництві доріг. Отож, директорка Національного секретаріату КОСТ в Україні Наталя Фурсюк та верифікатор КОСТу Олексій Заріцький. На цей рік близько 30 мільярдів гривень обіцяв уряд виділити загалом на фінансування доріг. Якщо маємо вже липень місяць, виділили близько половини, з цієї половини ще значна частина йде на повернення попередніх кредитів, залишається, ясна річ, не так багато. Чи можна з таким фінансуванням говорити про якісні дороги в країні? На жаль, дійсно фінансування настільки мале, що говорити про те, що ми там відремонтуємо там 30 чи навіть 20% дорожньої мережі неможливо. Мало того, по досвіду минулого року, навіть те маленьке фінансування, яке виділялося службам, не завжди було освоєно. Деякі служби автомобільних доріг мали частину фінансування повертати, і це є проблема, якраз, на мій погляд, навіть більше. Як так відбувається? Ну, насправді, на великих проєктах, які виконуються за рахунок коштів Світового банку, ЄІБу, ЄБРРу, є висока конкуренція. Приходить там 7 компаній, 10 компаній різних, з різних країн, з великими потужностями, які готовися взятися за об'єкт. На українських дорогах конкуренція дуже низька. За минулий рік, у 2016 році, ми побачили, що 5 областей мають середній рівень учасників на торгах менше, ніж 1,5. Тобто це дуже мало, це навіть не 2. Середній показник кількості учасників на торгах з часу ПРОЗОРО, тобто з 1 серпня 2016 року по 1 січня 2017, ми аналізували, становив 2,5 учасника. Це означає, що навіть якщо нам дати більше фінансування, на сьогоднішній день ситуація на ринку така, що не так багато хто може це фінансування освоїти. А конкуренція низька, чому це? Тут дуже багато факторів, чому. По-перше, ну, можна сказати, вона вбивалася роками, я би так сказала. Галузь була хронічно недофінансована. Це, насправді, дуже серйозна причина. Коли нема фінансування, у відповідному секторі бізнес не розвивається. Бізнесмени намагаються йти в той сектор, там, наприклад, житлове будівництво. Тобто причина якраз нестача грошей, з якої ми почали. Недофінансування. Друга причина те, що багато компаній, які працюють на цьому ринку, вони тим чи іншим чином пов'язані із колишніми керівниками тих чи інших служб, Укравтодору і так далі. Тобто це компанії, які починали свою діяльність не за рахунок наявності там необхідного обладнання і так далі, а за рахунок наявності відповідних стосунків, людських стосунків, що не завжди є погано, але і вони розвивалися потім, да? Вони на сьогоднішній день доросли до якогось більш-менш професійного рівня, але їх є недостатньо для того, щоб виконувати роботи, якщо ми кажемо, завтра нам дадуть гроші на всю Україну і буде змога будувати, то треба буде залучати іноземних підрядників, тому що на сьогоднішній день в дорожньому секторі просто їх недостатньо. Ну і третя причина – те, що ми не платимо тим підрядникам, які в нас на сьогоднішній день є, то, що ми не можемо заплатити деяким підрядникам більше, ніж 5 років. Люди не хочуть гратися з державою в ці забавлянки, тому що це, ну, пряма дорога до банкрутства. Не кожен бізнес може, дороги коштують дорого, і не кожен бізнес може витримати, фінансувати державу десятками мільйонами гривень, а іноді й сотнями, по декілька років. Тому рівень довіри між замовниками і підрядниками дуже низький, і треба створювати умови так, щоб залучати, заохочувати той бізнес, який має таку змогу
на інвестувати у свої потужності і брати участь у тендерах, але це для того треба не тільки прозоро для цього недостатньо. Треба будувати довіру, вчасно платити, виконувати зобов'язання і вимагати від них якість, щоб вони так само виконували свої зобов'язання. Над тим і працює, зокрема, ваша організація, так, КОСТ, ви моніторите прозорість використання коштів, якість виконання робіт. Вже, можливо, з досвіду, от якщо говорити, у вас теж прозвучало таке, що дайте нам всі гроші і ми зробимо. От якби дійсно зараз дати на Україну в тому вигляді, в якому все є, на Укравтодор, облавтодори, на всю структуру. Якби дати енну кількість мільярдів гривень, ми потримали дороги? Що треба змінювати для того, аби вони з'явилися? Ну, треба звернутися до досвіду Генрі Форда. І він в своїй автобіографії колись написав, що перед тим, як йти в банк і отримувати кредит, треба виявити ризики на твоєму підприємстві. І ці ризики усунуті, тому що це кредит ти візьмеш, ризики не усунені, і цей кредит так само буде неефективно, як і до цього. Комплекс проблем, які сьогодні є в Укравтодорі, він величезний. Що треба зробити для того, щоб всі ризики ліквідувати? Ну, по-перше, Укравтодору треба сформувати хоча б середньостроковий план ремонтів. Треба порахувати, насправді, скільки потрібно грошей. Тому що якщо ми там слухаємо, там потрібно 39 мільярдів, 45, 50, ми маємо, ну, громадськість має розуміти, що під цією цифрою знаходиться, які об'єкти, які дороги мають ремонтуватися, які черговості, і чому це коштує 50, а не 55. Що держава виділяє? Держава виділяє на сьогодні ті кошти, які вона спроможна виділити. Питання Укравтодору, щоб ці кошти, які держава виділила, він використовував ефективно. Хороший приклад сьогодні Укравтодор, який управляє значним державним майном, це 170 тисяч кілометрів доріг, він не має електронних паспортів на дороги. Тобто я, сидячи в Укравтодорі, в центральному апараті, я не розумію, яка в мене дорожня обстановка на якому кілометрі. Тобто, ну, ми живемо в 21 столітті, і ми не розуміємо, чим ми управляємо. Потрібно почати з того, що ми знаємо, що в якому стані знаходиться. А від того треба порахувати, які кошти потрібні, щоб це відремонтувати. Повертаючись до вашого запитання, чи спроможні сьогодні дорожні підприємства освоїти 50 мільярдів гривень, відповідаю вам відверто – ні, не спроможні. Чи спроможні 30 і 30 не спроможні? Чому? Тому що в попередні роки, 12-13 рік, багато дорожніх підприємств виконували для Укравтодору роботи в кредит. Тобто вони їх виконали, а з ними не розрахувалися. І ця ситуація тягнеться і понині. Зрозуміло, що Наталя правильно сказала, що кредитувати державу безкінечно ніхто не зможе. Тому багато підприємств вони стали банкротами і з ринку пішли. Хто сюди має прийти? Ми, по-перше, повинні забезпечити своїх роботою, тому що дорожнє будівництво – це один із факторів, який знизить суттєво безробіття в державі. Це по-перше. По-друге, якщо ми не здатні сьогодні освоїти такі кошти, ми повинні для бізнесу, для підприємців сказати, який у нас середньостроковий план. Тому що дорожня техніка, вона коштує великі кошти. Держава має сказати, що на якомусь періоді у нас фінансування буде ось таке. І всі підрядники мають рахувати, чи оновлять вони парк техніки, чи здатні вони розширюватись. Тому у нас сьогодні планування день на день. В таких умовах планування розвивати підприємство неможливо. Укравтодор має запропонувати бізнесу якусь карту, по якій бізнес може рухатися. Але тут видається, щоб Укравтодор щось запропонував, треба йому запропонувати. І тут, можливо, і питання до таких організацій, як ваша, наскільки охоче з вами співпрацюють і йдуть на якісь от реальні обговорення, які потім втілюються для того, аби забезпечити прозорість і краще виконання робіт? Ну, треба сказати, що сам факт співпраці з такою організацією, як КОСТ, наприклад, да, це є вже великим досягненням. Чому? Тому що раніше інформація
на такому ґрунтовному рівні для громадськості взагалі не була доступна. Ця співпраця дуже важлива і для громадськості, і для бізнесу, і для замовників, таких як «Укравтодор», і, звичайно, для міністерства. Сьогодні ми маємо рекомендації, розробили, Олексій брав участь в цьому, і будемо створювати круглий стіл, де хочемо представити громадськості наше спільне бачення, що треба зробити нам всім, «Укравтодору», міністерству, ми як КОСТ будемо допомагати, ми, звичайно, не маємо таких потужних повноважень, як державні установи, але будемо допомагати залучати громадськість, щоб проштовхнути якісь реформи. Я уточнити тут хочу, якщо говорити про контроль так належної якості, з якою має виконуватися якась робота, то були конкретні випадки, коли хтось відповідав чи перероблював якусь свою роботу, і наскільки бояться такого контролю виконавці та замовники робіт? Ви маєте на увазі громадський контроль, такий як нас. Ми не стільки здійснюємо контроль, скільки ми здійснюємо громадський моніторинг. Тобто приховані якісь проблеми ми намагаємося зробити публічними для того, щоб створити відповідний, не буду навіть брехати, пресінг і на підрядника, і на замовника. Був такий конкретний випадок нещодавно у нас з Житомирським мостом, наші верифікатори, коли здійснювали візит, побачили, що міст 4 місяці після завершення ремонтних робіт знаходиться в аварійному стані. Тобто це не якісь там поверхневі тріщини, це його конструктив, його основа є в аварійному стані. Це означає, що це життя людей в небезпеці, тому що воно може виглядати досить непогано зовні, хоч він навіть так не виглядав, але всередині він є небезпечний. Це отримало дуже великий резонанс, наша публікація. І місцева влада Житомирська до нас телефонувала, вони там хотіли взяти це на контроль і так далі. Була в нас інформація, що ніби примусили підрядника виконати якісь свої гарантійні зобов'язання. Наскільки це ефективно чи не ефективно, сьогоднішній день мені важко сказати. Я думаю, що коли пройдуть трошки дощі восени і зійде, так би мовити, марафет, буде дійсно видно, чи зробили підрядники те, що від них вимагалося, і усунули недоліки, чи ні. Це тяжка робота. Контроль, який здійснюється на сьогоднішній день, здійснюється самим замовником. І це величезна проблема, тому що, перш за все, замовник – це природньо ніколи не зацікавлений голосно говорити про свої проблеми, що ми щось замовили, нам виконали роботи, але вони погані. Тому, якщо ми хочемо контролювати щось, то все ж таки треба рухатись до того, щоб відокремлювати контроль від функції замовника і передавати це незалежним організаціям, які за кошти, як у всьому світі, будуть брати участь в тендерах і здійснювати нагляд, контроль. І тут ще хочеться зачепити таку от частину. Видається, що для України дійсно велика біда, навіть не саме будівництво доріг, тут відкладемо в сторону, а от те, що з дорогою стається після того, як її збудували або провели капітальний ремонт. Таке враження, що після того до неї діла нікому немає, їздять там хто хоче, і дуже часто в нас їздять там з перевищенням ваги, яку ніхто не чіпає, ніхто не міряє. Отут питання до того, хто має, як має бути і як в нас відбувається, хто має обслуговувати цю дорогу, і чи є якийсь механізм до того, аби дійсно вийти на якісне обслуговування, пост обслуговування доріг. Давай. Експлуатація – це важлива річ, тому що правильне експлуатаційне утримання відтерміновує час виконання ремонтних робіт. Це суттєво економить кошти. Це загальна стратегія повинна бути в «Укравтодорі», що ми маємо, яку систему вибудувати. Сьогодні в нас є публічне акціонерне товариство ПАТ «ДАК Автомобільні дороги», яке в 90% випадків обслуговує автомобільні дороги загального користування. Якщо ми з вами вийдемо фактично в будь-яке підприємство, яке підпорядковується ПАТ «ДАК», ми з вами побачимо, яка застаріла техніка, які застарілі механізми і, скажімо, які недосконалі методи використовуються під час утримання доріг. Тобто, простий приклад, не забезпечили водовідведення, отримуємо навесну руйнацію. Ми повинні створити
для себе зробити вибір і створити нормальні систему експлуатаційного утримання. В Литві автомобільні дороги загального користування державного значення, ну, в нашій термінології, займається експлуатацією державне підприємство. Воно сидить на певних розцінках, воно є неприбутковим, не є комерційним і виконує роботи, які з точки зору бізнесу не такі привабливі, тому що там дохідність на цих роботах вона є низькою. Можемо йти іншим варіантом, наприклад, створити ринок і віддати всі роботи з експлуатаційного утримання ну, приватному бізнесу. Але треба рахувати, скільки коштує перший варіант і скільки коштує другий варіант. Якщо ми візьмемо приклад, у нас є по утриманню дороги за кінцевим варіантом, це Львівська область, там Укравтодор віддав на утримання на багато років ділянку дороги приватній компанії, то це коштує приблизно в 30 разів дорожче, чим це утримує ПАТДАК. Ну, якщо брати приведено до кілометра. Це в 30 разів дорожче. Але це і якісніше. Тобто дорога не руйнується, вона зберігається. Якість її споживчена, шорсткість, рівність, міцність, вона знаходиться... Тобто рахує от взагалі ті гроші, які втрачаються просто на тому, що там кожен рік латаються одні ті самі ями? От Укравтодор має презентувати суспільству загальну стратегію. Вони мають порахувати і сказати суспільству, ми маємо скільки коштів і робимо ось це. Або ми не маємо скільки коштів, тому робимо ось це. І ми всі розуміємо, чому у нас погані дороги. Коли вам виходять і кажуть, нам треба 50 мільярдів, логічне запитання, навіщо? Що ви будете робити, що ви будете ремонтувати, як ви будете утримувати, яких технологій використовувати. Тобто ми всі повинні розуміти, що ми хочемо отримати в кінечному варіанті. Отримати гроші – це дуже легкий сервіс. Ми можемо піти в Світовий банк, і він нам дасть скільки грошей, скільки ми захочемо. Проблема в іншому, ми ці кошти зможемо монетарно використати. Ось це проблема. А уряд дасть галузі скільки грошей, скільки потрібно. Проблема галузі в тому, що галузь не розуміє, як їх використати. Оце номер один. Ну, я би ще хотіла додати, що проблема утримання доріг – це є насправді дуже велика проблема. В світовій практиці утримуються в першу чергу ті дороги, які нещодавно відремонтовані. Тому що якщо не прибирати там сміття, не чистити сніг, узбіччя, там не чистити нічого, то ця дорога дуже швидко руйнується. Да? На сьогоднішній день ну, фактично, у нас настільки мало хороших відремонтованих доріг, що їх утримувати не було б, ну, не мало би бути проблемою. Да? І за інші кошти, тобто в останню чергу в світовій практиці утримують ті дороги, які є в дуже поганому стані. Єдине, що в світовій практиці їх перекривають, щоб люди не втрачали на них життя. У нас, на жаль, на сьогоднішній день такої можливості немає. Тому, напевно, з приводу утримання треба якось продумувати дійсно стратегію, можливо, залучати місцевих фермерів, так як це в Шотландії роблять. В них утриманням займається наполовину держава як замовник, в них є така організація, а наполовину платять кошти місцевим людям, які мають там мінімальну техніку, і маленькі ті дороги об'їзні можуть утримувати, звичайно, магістральні траси ні. Але це дуже важливо, тому що від утримання залежить те, що ми будемо мати після зими. Яка країна першою спадає на думку, коли говоримо про хороші дороги? Німецькі автобани, звісно, давно стали легендою, тому давайте розберемо, як німці будують, як ремонтують та як обслуговують свої дороги. Наша рубрика «Як у них» далі в ефірі. В Німеччині близько 650 тисяч кілометрів доріг, і всі вони безкоштовні. Третину дорожніх мереж складають державні та федеральні шляхи. Їхнє обслуговування та будівництво – відповідальність держави. Вона ж виділяє кошти на часткове фінансування доріг муніципального рівня. Такі традиційні дорожні надходження, як акциз на купівлю нафтопродуктів та автомобілів, в Німеччині не мають цільового призначення. Це означає, що не всі гроші, сплачені автомобілістами, скеровують на дорожню інфраструктуру. Вони надходять до федерації.
федерального бюджету, а вже з нього виділяються відповідно до затвердженого плану. Виключно на потреби доріг іде мито, яке сплачують водії вантажівок вагою більше 12 тонн. При будівництві доріг Німеччина використовує різні форми державно-приватного партнерства. Наприклад, запроваджена так звана А-модель. Вона передбачає, що держава фінансує половину вартості будівництва дороги. Решту вкладає інвестор, який впродовж 30 років обслуговує трасу і повертає інвестиції, збираючи митні платежі з вантажівок. Хоча сама дорога стає державною одразу після будівництва. Схожий принцип застосовується і для будівництва мостів і тунелів. В Німеччині запроваджена одна з найкращих систем моніторингу якості доріг, яка збирає дані про щільність покриття, рівень нахилу чи наявність тріщин. Усі зібрані дані доступні на сайті і за ними оцінюється якість дороги. Німеччина щороку виділяє близько 15 мільярдів євро на дороги. 10 із них йде на утримання шляхів, однак цих коштів не завжди вистачає. Тому німці планували спочатку 2016 року запровадити для іноземних автівок плату за користування дорогами. Але Європейська комісія не дозволила цього зробити. На сьогодні все. З вами була програма «Реформа». Зустрінемося рівно за тиждень, наступного понеділка. Будьте уважними на дорогах.